виступав по кікбоксингу. У мене десь там 30-40 боїв може. Коли це почалось, ну це був якийсь такий шок. Пропустив такий вдар, який майже прикольно було вижити після цього. Для того, щоб бути оператором ставок на спорт, ти не можеш бути діючим спортсменом. Коли ти вже чемпіон світу, то для боксера краще навпаки не мати ніякого контракту. Наступні 30 секунд можуть змінити 30 років твого майбутнього життя. Привіт усім! Ми знову на каналі Ukrainian Diaspora Sport Association. Ми в гостях українського професійного боксера у напівважкій вазі, чемпіон світу за версією WBC, бронзовий призер Олімпійських ігор, чемпіон літньої універсіади, чемпіон світу серед студентів, переможець Кубка Європи, багаторазовий чемпіон України, заслужений майстер спорту України Олександр Гвоздик. Доброго дня. Добрий день. Приємно з вами познайомитися. Навзаєм. Розкажіть про себе, чим ви займаєтесь і чим взагалі подобається Америка? По-перше, займаюся боксом в Америці. Чим подобається, не знаю. Я живу в Каліфорнії, погода подобається. Я приїхав сюди 10 років тому і подобається. Якщо б не подобалося, поїхав би. Ось якось тут таке життя повільніше. Мені здається, у нас це якось, навіть ти заходиш в якийсь ресторан і ти бачиш навіть погляди у людей інші. Вони якісь такі напружені, щось там розмовляють. А тут всі на такому, на чилі, на розслабоні, мені здається. І якось мені це заходить. Адаптація в загальному проходила довго чи… Ні, насправді я приїхав і мені здається, тільки що щойно у LAX я переступив, вийшов на вулицю і мені одразу адаптування пройшло нормально. Діти? Той, що зараз старший, йому ще навіть 6 не виповнилось, а доньки було там декілька місяців. Зараз в мене троє, одному вже буде 16, 10 та 8. Вони взагалі себе сприймають як американці. Вони розмовляють тільки на англійській мові, зі мною тільки на англійській. В них мислення американське на 100%. В загальному трішки розуміють українську? Так, ми зі Сходу, я все життя, що моя жінка розмовляємо на російській, тому на російській можуть розмовляти без питань. На українській розуміють, розмовляти трошки важко. Поки що. Але ми це виправимо. Батько 3 дітей, професійний боксер. В доньки в школі виступ, в сина в школі виступ, тренування. Як ти все встигаєш зробити? Ну, з дітьми це треба дати медаль моїй жінці. Тобто вона сама спортом в дитинстві не займалася, але зараз я бачу в неї такий азарт, такий драйв. Донька професійно займається художньою гімнастикою і вже навіть стала чемпіонкою штату Каліфорнія. Тобто у своїй віковій категорії. Молодший займається спортивною гімнастикою. Тут також показує непогані успіхи. І тобто ще проблема в тому, що якась секція знаходиться тут у Камарило. Інша у Лос-Анджелесі. Тобто моя жінка їздить, ну як просто як білка в колесі. Скажи, будь ласка, а куди саме ходить твоя донька, на які заняття? Це секція ось тут у Валлі, у місті Чатсворт. І називається це Бурло Rhythmic Academy. Це білоруська спортсменка, олімпійська призерка. Вона відкрила свою секцію. Вона така достатньо велика. Там дві великих зали, і вони там і тренуються, і змагання проводять. Ти встигаєш інколи попадати на якісь змагання? Чи на змагання стараюсь попадати, якщо це тут локально у Лос-Анджелесі, тому що моя жінка їздить у Чикаго багато, зараз поїде наступного тижня у Лас-Вегас. Ну, я, звичайно, з ними не поїду. Це вже більше як професійний підхід, так? Чи так, ще в такому професійний, віці? тому що вона тренується 6 разів на тиждень і тренування 4 години. Тобто вона тренується з точки зору часу навіть більше ніж я. Так, Олександр, а звідки в тебе появилася наснага до боксу? У мене батько трохи боксував в дитинстві, в його дитинстві. Але це було таке, я не можу назвати чимось таким серйозним. Тобто він там боксував десь по дітях, там навіть вигравав першість Харківської області. І він якось з дитинства мені намагався це вбити в голову, що бокс, якось там. Але мені це не подобалось, тобто мені подобалось більше щось таке, що я бачив у фільмах,
щось східне, кунг-фу, карате, оці фільми, кікбоксер Жан-Клод Ван Дамм, він мене дуже подобався. І один з моїх хлопців, з друзів зі школи, запропонував мені піти на секцію кікбоксингу. І я прийшов туди, а там кікбоксинг у пострадянському просторі – це було щось таке, коли боксери, які не змогли досягнути успіхів у боксі, вони переключалися на кікбоксинг. І так як спорт молодий, тобто їм було легше там якось реалізуватися. І тому наш тренер був також з боксерською базою. І в нас було, наприклад, 3 тренування на тиждень, 2 з яких був бокс. І я якось по декілька місяців позаймався кіком, і потім я подивився на спарринги. Воно все виглядало не так, як у фільмах, звичайно. А потім я також подивився на бокс, і мені це сподобалось набагато більше. Але включно до 2007 року я ще десь там і виступав по кікбоксингу. Тобто в мене десь там 30-40 боїв, може. О. З кіку, так. Цього я не знайшов ніде в інтернеті. Так. Чи в тебе завжди було присутнє бажання потрапити в Америку? Ні. Взагалі такого бажання не було. Не те, що бажання, я навіть таку можливість не розглядав. Тобто мені здавалося, що ось Олімпійські ігри та все. І потім треба там щось якісь були ідеї, якісь були друзі, якийсь колектив. В мене був такий момент у житті, коли там в 2007 році я там підв'язував. Я починав там працювати у клубі, десь в мене там з'явилися знайомства і якось такі були думки, щоб щось відкрити, якимось бізнесом займатися, ще щось. А потім після Олімпійських ігор я так подумав, і я вже пройшов майже 15 років. І зараз після достатньо непоганого виступу на Олімпійських іграх є можливості підписатись з якимось промоутером. Тобто тоді мої товариші по команді олімпійській, вони перейшли у профі. І тобто я вирішив ще попробувати себе там, тому що було б, мені здається, нерозумно просто не спробувати. Я так думаю, не вийде, принаймні я намагався або спробував. І воно вийшло так, що не дуже А який погано. в тебе зараз тут статус? По якій візі ти саме сюди приїхав? Я приїхав по туристичній візі, але вже як тільки я підписав контракт, мені зробили візу якусь там П1, це якась там віза для спортсменів, мені здається. І потім через 4 роки я вже отримав грін-карту. Місцевий. Начебто. Скажи, будь ласка, декілька слів про свій період в аматорському боксі. Що саме найбільше ти який період часу ти можеш виділити? Це, звичайно, Олімпійські ігри та підготовка. Мені здається, найбільш яскравими були період з 11-12 рік. Тобто, коли в нас така сформувалася команда, де було 6 людей. Це Бірінчик, Вася Ломаченко, Усік, Рома Капітоненко, я та Хитров Женя Євген. Ось це було круто. Тобто це було якийсь такий степ-ап з точки зору підготовки та взагалі боксерського розуміння. І, звичайно, і це було підкреплено результатом, звичайно, і на чемпіонаті світу, і на Олімпійських іграх. З ким ти вище названих спортсменів підтримуєш зв'язок? Насправді з усіма, з Василем якось не спілкуємось, але ніякого такого ворожого нічого немає, просто не спілкуємося і усе. А з усіма іншими я в цілому на зв'язку. А взагалі ти можеш зараз сказати своє коло спілкування серед спортсменів, неважливо якого виду спорту? Ось Денис Берінчик, з Хитровим спілкуюсь. Так, мабуть, і спортсменів, тобто з місцевих спортсменів це якісь не дуже відомі, скажімо так, мексиканські спортсмени. Є не дуже талановитий та перспективний боксер з Канади. Він, до речі, наполовину українець, наполовину італієць. Але він, звичайно, жодного слова на українській не розуміє та в Україні ніколи не був, але його мати народилася в Україні. Тобто його ім'я Джош Лупія. Він також тренується мого тренера, з ним спілкуємося дуже добре. Є Егіс Каваляускас, це литовський. Тобто усі боксери, яких тренує мій тренер Марко,
з ними ми підтримуємо дуже добрі відносини. Хобі. Яке в тебе хобі? Не знаю, мені подобається все, що рухається, автівки, мотоцикли. Люблю грати в шахи. Не граю добре, але мені подобається. Тобто навіть дивлюсь якісь там відео на Ютубі. Тобто щось в мене таке це захоплює чомусь. Дуже ледачий, щоб вивчити якісь там дебюти або ендгейми, але так подивитися та пограти мені подобається. В Україні розпочалася війна. Розкажи мені, будь ласка, як ви тут переживали і яка у вас взагалі була реакція на це все? І чи з ваших родичів хтось був в Україні? Так, в мене батько в Україні, в мене ще бабця живе, його мати. Тобто ще жива, їй вже 94 роки, але вона ще досі там. Знаєте, в Україні є різні категорії людей, я відносився до того, хто в це просто не вірив. Ну, люди роблять помилки. Тобто, можливо, це була моя помилка. Я в це не вірив, що це взагалі може таке бути. І тобто для мене це був шок. Я себе насправді якось так відчував, начебто зрадженим, тому що насправді я ніколи такого не очікував, тому що усі події на Донбасі, ну насправді в Україні велика категорія людей, які якось ці події, вони якось не торкнулися основної більшості українського населення. Тому якось це, ну, воно було, тобто це наче і цивільна війна, наче там якісь там сепаратисти, ну якось я не сприйняв цього. А коли це сталося, ну в мене таке сталося прозріння. Тобто, і ну, перший тиждень, мабуть, я просто сидів, дивився телевізор просто в шоці. Ну, а потім вирішив, що ну, насправді, ну, як то кажуть, маємо, що маємо, життя повинно продовжуватися. І це, до речі, мене десь спонукало повернутися до боксу, тому що паралельно з цим, я, може, попереджую, може, це було таке одне з твоїх там питань. Ось я сижу в шокі вже тиждень, і мені дзвонить відомий блогер Елі Секбек на відео, дає Канело, і він мене приглашає на спарринг. І я кажу, так я не готовий, я там підтримував десь форму, але це далеко від спортивної форми. Він каже, ні, приходь, ми будемо вчитися, а не битись. І все, і якось я так з ним поспарингував. Мені здавалося, що дуже непогано себе проявляв, і його тренер мені запропонував, якщо я хочу, він може виступити в якості менеджера. І все. Ми вернемося ще до цього питання. І ми якось почали з одного, я Так, але історія дуже хороша. Воно одне з одним пов'язано. Пов'язано, так. Допомога. А можливо, хтось з твоїх зараз знаходиться на передовій лінії, а можливо, якісь є фонди, благодійні фонди. Чи ти напряму комусь допомагаєш? Як ти проявляєш свою допомогу? У нас є благодійна організація «Важливі дії». Я є віце-президентом цієї організації, тобто ми з друзями створили таку організацію, яка ремонтує військові машини. Мета цієї організації – допомогти ЗСУ. Вона допомагає і зброєю, ну не зброєю, а дронами. Це тут, в Каліфорнії чи в Україні? Це в Україні і в Італії, в Рімені. В Італії ми купуємо списані військові автомобілі, і частина робот проводимо в Італії, ремонтуємо їх, доставляємо в Україну. Якщо вони потребують якоїсь дороботки, це дорабатується у Білій церкві, і потім вони даруються нашим військовим. Вау, круто, це круто. машини, дрони, бойові човни, якісь там харчування, тобто там якась яловичина, яка військова, там, яка сама може підігрітися. І ми велика повага. Якщо цікаво, то можеш загуглити, я дам тобі ссылку на... Так, обов'язково. Так. Я вважаю, що ми, напевно, і додамо назву фонду у наш випуск. А тепер переходимо трішки до таких тем, як бокс, накінець-то. Перемога над Адоніс Стівенсон. Який момент тобі найбільше запам'ятався і чому? Ну, напевно, 10-й раунд, коли я пропустив такий удар, який майже мене не закінчив весь бій. Ну, прикольно було. І прикольно було
вижити після цього. Мені здається, навіть після цього, кінцівку цього раунду, я йому багато чого віддав, що трохи його засмутило, мені здається. Потім я пам'ятаю цей спіч Теді Атласа, який там в нього є постійно метафоричні якісь там порівняння, він там, я вже не пам'ятаю щось там, що ми пожежники або ще щось. Ні, він мені казав, що наступні 30 секунд можуть змінити 30 років твого майбутнього життя. Наступного раунду його нокаутував. Це дуже круті емоції, безумовно. Скільки часу святкував? Я не такий, що там дуже полюбляю щось святкувати і в якомусь такомусь розумінні, як ти собі це уявляєш. Тобто клуб, ні, ну просто це прикольно. Відпочивав. Ми з родиною поїхали там у Домінікану десь на тиждень та відпочили, і все. І потім почав тренуватися знову. Підтримуєш зв'язок з Теді Атлас та Агіса Клімаса? Так, з Егісом нормальні відносини. З Теді не підтримую. Останнє, що було, це ми обмінялися, я написав йому повідомлення, він прочитав. І я просто знаю, яка він людина, він не відповів. І я не очікував, що він відповість. Так само в нього було з його попередніми відносинами. З ним або ти як його син, як його дитина, або ти його ворог. Тобто чогось такого посередині немає. Коли я йому сказав, що я піду спарингувати до Канела, він питався мене відговорювати, навіщо він тобі треба, він все, якщо я зрозумів, ну добре. А потім я просто написав йому меседж з подякою, все таке. Я також там написав, що я розумію, що, напевно, це останній раз, коли ми спілкуємось, тому, дякую за все, і далі я йду сам. Він прочитав і не відповів. Але зараз навіть я чув, він коментував там мій бій, який відбудеться, і навіть він ставить на мене. Я не знаю. Значить нормально. А більш-менш знаєш про його діяльність, які в нього зараз є боксери? Мені здається, що зараз він не працює з боксерами. В нього є свій подкаст, який там дуже непогано розвивається, і його зараз запрошують там і араби, і там, і сям. Тобто він продовжує свою кар'єру у якості аналітика боксерського, і мені здається, це в нього виходить дуже непогано. Декілька слів про бій проти Артура Бетербієва. Так. Що саме? Тобі цікаво. Чому так сталося? Це одне загальному. Так, давай в загальному він був готовий краще, і цієї ночі він був кращий за мене. По суті, тут немає ніяких виправдань. Чому так сталося? По-перше, усю відповідальність за це я беру тільки на себе. Я нікого не хочу там звинувачувати, що там Теді щось мені не дав. Я не впорався. Ось і все. А якщо там вдаватися в якісь деталі, мені там не подобалося, як ми провели там фізичну підготовку, яку, на мою думку, взагалі була жахлива. Ось так. Як ти вважаєш, на даний момент є боксер подібний по стилю Бетербієва? Якщо ми там будемо брати топ-10, я навіть не знаю, хто там є такий, який на нього схожий. Мабуть, ні. Якщо ти кажеш з точки зору якості як боксера, то, звичайно, там і той же Бівол, дуже якісний боксер, і ще там є хлопці, але їхні стилі повністю відрізняються тут. Угу. Після бою з Бетербієвим ти заявив про завершення кар'єри. Так. Не прокоментував причини такого рішення, але Ерік Клімаса, боксер, присвятив себе бізнесу. Яким типом бізнесу ти себе присвятив? Куди пішов? Мені здалося, що було б дуже цікаво зайнятися букмекерським бізнесом та казино онлайн. До речі, після програного бою багатьом людям здається, що це саме стало причиною. Але ні, навіть після цього я їздив у Нью-Йорк майже на місяць, і ми там проводили кемп. Кемп тренувальний, в нас не було бою, але ми готувалися до повернення. Але потім стався коронавірус. І вже зараз це щось таке, про що люди вже забули. А на той момент це все таке розганялося. Тобто там казали, що у Нью-Йорку, начебто у Центральному парку, там рефрижератор стає, та й холодильник, де там трупи грузять. І все, увесь світ просто там начебто з глузду з'їхав. Почали відміняти всі шоу.
То ми навіть тоді ще розмовляли з Егісом Клімосом, ми ще з ним співпрацювали як з менеджером, і вже там готувалися на бій повернення, тобто все було там заплановано, потім бам, все скасували. І взагалі не зрозуміло, у всіх там локдаун, всі вдома сидять, і якісь там ти дивишся прогнози, що буде далі, нічого не зрозуміло. І тут надходить до мене пропозиція відкрити онлайн-казино в Україні. Почав так думати, що я не знаю, скільки це буде цей коронавірус, що буде далі. І навіть і казино спочатку, і букмекери почали такі закривати, які іноземні. А тут це все онлайн. І я так вирішив, що чому б не спробувати. Я припускав, що я повернусь. Але для того, щоб бути оператором ставок на спорт, ти не можеш бути діючим спортсменом. Це суперечує закону. Тому мені треба було офіційно це об'явити. І насправді я отримав і ліцензію в Україні, і все таке, але от потім війна внесла такі корективи, скажімо так, і ось я повернувся в бокс. Як я і думав, може статися. Тому я і тренувався. Насправді протягом цього часу я не сидів на дивані, не їв пончики. Я не тренувався там на 100%, але я підтримував себе в формі, навіть спарингував інколи. Ага, крута історія. Насправді, якби все тут грає, один одному повинен просто не вийшло. А так буває, не попробуєш, не будеш знати. Так, і є таке прислів'я, якщо зустрічаються два чоловіка, один з грошима, а інший з досвідом, то вони розходяться, той, що був з грошима, уходить з досвідом, а той, що був з досвідом, уходить з грошима. Тобто в мене трошки інакше, але якось досвід отримав. Я зрозумів. На даний момент, крім заняття підготовкою до бою, щось є? Займаєшся бізнесом? Бачу бренд. Це просто для своєї команди? Бренд, це як мій мерч. Тобто хлопці, до речі, це українська компанія Tactica.ua. Тобто дуже круті хлопці, це вони розробили. Можна придбати онлайн і доставка в Америку також присутня? Насчет доставки я не знаю, тому що мені здається, що вони не такі великі, я навіть не знаю, чи є у них веб-сайт, але в них є інстаграм-сторінка, і тобто там, мені здається, з ними можна це обсудити. Підготовка до Девіда Бенавідеса. І так, 1,5 року тому перший твій противник це був Хосе Обандо. Так. Пізніше це був Рікардс Болотнікс. Крайній це був Айзек Родрігес. З ким було найважче в рингу? Звичайно, з Болотніком, тому що він насправді непоганий боксер. Такий, я не можу назвати його топовим боксером, але він такий дуже міцний середнього класу боксер, який може доставити проблем топовим боксерам. Звичайно, з ним був найважчий бій. Я не можу назвати, що цей був таким прям важким, але порівнюючи його з двома іншими, які були відверто жертвами, тому що я готувався, наприклад, бій повернення, тобто мені там дали одного суперника, потім він там змінився за 5 днів, потім він там його не пустили там у Штати. І Обандо знайшли за один день. Тобто він став на ваги там десь там щось там 15 паундів овервейт. І ми взагалі боксували, і навіть в цьому двобої мене там попросили побоксувати. Я зрозумів. Так. І останній бой Родрігес, це також була заміна, і його поставили десь там за 2 тижні. Він також там перевісив щось там 8 паундів, мені здається. Він може і десь там достойний боксер, але, звичайно, він не може конкурувати з боксером мого рівня, по-перше, тому що він супер middleweight, а він навіть не забив вагу у light heavy. Тобто ти можеш розуміти, що він не готовий. І воно сталося, як сталося. Тобто бій закінчився дуже швидко. Ти перепідписував контракт з Top Rank? Ні, я вільний агент зараз і з Top Rank більше не співпрацюю. Є якісь пропозиції? А навіщо вони мені? В мене є Еді Рейнозо, який мій менеджер, він мені робить такі бої, як, наприклад, зараз з Девідом Бенавідесом. Я підписую контракт на конкретний бій і все, тобто якісь там обов'язки в мене перед ними, або в них передо мною немає. Коли ти починаєш свою кар'єру,
усі зацікавлені, щоб підписати контракт. Тому що там в тебе є якісь умови, якийсь мінімум боїв, там, якісь ті умови, які тобі потрібні на початку. Але, по-перше, я вже був чемпіоном світу, тобто в мене вже якась сім'я, тобто я живу тут, у власному будинку, тобто я знаю, що мені тут робити. І насправді, коли ти вже чемпіон світу, то для боксера краще навпаки не мати ніякого контракту. Це дає тобі такий рычаг, щоб десь там просити або більше грошей, або якісь проштовхувати свої умови. Ну, якщо, звичайно, це контракт, як там у Ф'юрі або там у Канело там, на 300 лямів, то це інша історія. А в більшості боксерів такого ж немає. Гонорари ти відчуваєш велику різницю в гонорарах зараз після повернення? Зараз з Девідом Бенавідесом це, скажімо так, як у кращі часи, як у чемпіонські часи, тобто здорово. Так, можна це назвати навіть мейн-івентом, правильно? Ну, так, це комен-івенти, там Жервонта, але вони якось це, так, це ко-фічер, як вони кажуть. Твоя підготовка до бою, заняття, ми зараз знаходимося, де ти займаєшся, в залі, де ти займаєшся, правильно? В залі, де я займаюся боксом. Тобто, боксом, насправді, якісь кондиції, ми тренуємося просто у парку з моїм тренером, і він привозить там обладнання, якісь там гірі, гантелі, штанги. Тобто ми це робимо в відкритті такі, у парку просто. А боксерські, іноді спарринг-партнери приходять сюди, іноді ми їздимо кудись, там десь у Л.А. Всі локальні спарринг-партнери? Так, Лос-Анджелес. Ти можеш когось виділити, що навіть є з молодих чи, можливо, вже з наприклад, дуже багато я працював з Сотнерогавою. Він важковаговик, з Одеси хлопець. З ним дуже важко працювати, але з ним ми багато дуже спарингували, і мені здається, що для обох це дуже круто. Тобто ми оба бенефіціари цих спарингів. В тебе заняття кожен день. Можеш, будь ласка, розказати свій розпорядок дня? Коли ти встаєш? Приблизно я встаю десь о 7-й, снідаю, везу дітей в школу, тому що після цього, одразу після школи, в одному напрямку, я їду до доктора, тобто там є якісь в мене там фізіологічні процедури, там якісь там я лежу, дихаю киснем у камері, десь hyperbaric chamber, десь там годину це займає. Потім я повертаюсь додому і їду на ранкове тренування. Воно завжди починається з бігу, потім ми виконуємо якісь там вправи. Це щось по типу кросфіту, щось таке. Потім я відновлююсь у кріокамеру, тут у Вестлейку, тому що мені подобається якось так охолонути трохи, і потім мені це допомагає, мені дуже подобається. І їду додому. Багато хлопців, в них є ще така процедура, як масаж. Я масаж роблю десь раз на тиждень. Четвер – все те саме ранкове тренування, а ввечері я йду у баню. Тобто також їду в Голлівуд, там є така достойна, непогана баня. Субота – це крос, такий десь на годину 20. Десь я там можу робити спорти, це залежить від завдання. Більш-менш мій графік. Можеш в декількох словах охарактеризувати бійця Девіда Бенавідеса? Так, це атакуючий боксер, як у Штатах кажуть, бролер. Тобто він любить діяти десь на середній ближній дистанції, викидує дуже швидкий, тобто в своїх комбінаціях. Не можу сказати, що він швидкий на ногах, але швидкість рук дуже висока. Бути з ним близько, це, мені здається, дуже небезпечно, чого я насправді робити і не збираюсь. Так, великий боксер. Мені здається, зараз він у своїй ваговій категорії, де він такого ж розміру, як і я. Тобто до цього він боксував з хлопцями, вони були значно менші за нього. Марко Контрерас. Так. Де ви здибались, хлопці? Як воно все сталося? Це насправді мій самий перший тренер. Тобто, коли я приїхав сюди в січні 2014 року, ми з Егісом, Егіс мені казав, тобто
давай так. Тобто він працював там з тими чи іншими боксерами. І деякі з них, там хтось був у Вегасі, хтось був тут, в Окснарді. Тобто офіційно моїм тренером повинен стати Роберт Гарсія. А ми приїхали перший раз до Окснарду, щоб з ним зустрітися, а його не було. І замість нього був Марко Контрерас, він був його помічником. А Роберт тоді готував Майдану на реванш з Мейвезером. І до того ж в нього було багато вже таких, там і Градович був, Брендон Ріос був. Тобто він там приділяв мені увагу трохи, там десь там декілька раундів на день або навіть. Але 95% всього часу я з першого дня почав тренуватися з Марком. І от якось так був період, коли я потренувався в стеді, але з Марко я постійно підтримував відносини. І навіть коли я покинув бокс, я продовжував тренуватися з Марком. По суті, це мій перший тренер у профі. Ваші відносини, як Дружні, мені дружні, здається, так? дружні. Наприклад, я йому спокійно можу сказати, не хочу. Ну, тому що мені так здається. Тобто, ми можемо це обсудити. Це не так, що він мені каже, я тобі там наказую. Ну, наприклад, як з Теді Атласом, це насправді там є тільки дві думки. Його думка і інша неправильна. А тут у нас є діалог. Тобто це, мені здається, залежить від людини. Я спробував і такий підхід, і для мого якогось там темпераменту, мені здається, це мені підходить краще. Нагадаю, що 15 червня, це субота, в MGM Grand Garden Arena, це у Лас-Вегасі, відбудеться поєдинок між Девідес та Гвоздик. А main event у нас буде, це two titles fights. Девіс і Мартін. Вау. Так. Ми обов'язково прилетимо тебе підтримати. Супер. Скажи декілька слів нашому молодому поколінню, спортсменам, що потрібно робити для того, щоб бути чемпіоном? Ніколи не здаватися, послідовність, вірити в себе. Дуже важко працювати, тому що хтось талановитий, хтось менш талановитий, але без таланту та з наполегливою працею можна досягнути найвищих досягнень. А з талантом без важкої роботи ти не досягнеш нічого. Секрету немає, важко працюйте і у вас все вийде та вірте в себе. Хороші слова від чемпіона. Велике спасибі. Дякую. The city is up in the madness, and people is giving the damage. They turn into animal savage. So rhinos and hippos are mad.